Доброго дня. Ми з вами продовжуємо нашу роботу в циклі «Організація наукового дослідження». З вами я, Алла Герасимівна Безусько, кандидат біологічних наук, доцент. І сьогодні ми з вами маємо розглянути такі питання, як вибір теми і оцінка актуальності та новизни цих тем. Отже, вибір напряму. Спершу, взагалі-то, коли планується наукове дослідження, то обирається напрям наукового дослідження. А чим визначається напрям? Галуззю науки. Тобто це може бути біологія, це може бути фізика, це може бути хімія, комп'ютерні науки і так далі, інформатика. Конкретизація напряму наукових досліджень проводиться на базі вивчення потреб виробничих або суспільних і стану досліджень цього напряму. Да? Під науковим напрямом розуміють також сферу наукових досліджень, яка спрямована на вивчення певних фундаментальних, теоретичних і експериментальних завдань, знову таки, у відповідній галузі науки. Розрізняють технічні, біологічні, соціальні, економічні напрями з подальшою деталізацією. Структурними одиницями наукового напряму є комплексні проблемні питання. Тобто ми маємо спершу визначитися, який напрям, а потім переходити вже до визначення проблемних питань. Так? А ось наукова проблема – це питання, що потребує наукового вирішення. Сукупність нових теоретичних або практичних питань, які що роблять? Суперечать існуючим знанням або прикладним методикам у конкретній науці і потребують вирішення. На основі ретельного вивчення вітчизняних, зарубіжних публікацій у вибраному та суміжних наукових напрямах формулюють основну проблему і в загальних рисах визначають очікуваний результат. Те, що ми зрозуміли, або це щось абсолютно нове, так, наукова проблема може бути, або коли ми маємо ось такі питання, які суперечать уже існуючим знанням, і треба нарешті поставити крапку, треба визначитися, так чи інакше існують, так, ті чи інші об'єкти нашого пізнання. Як з'ясувати зміст проблеми? Важливим під час формулювання проблеми є вивчення стану наукових розробок у цьому напрямі. І у процесі цього слід розділити. Перше – це знання, що набули загального визнання наукової спільноти та перевірення на практиці. Друге – це питання, які недостатньо розроблені і вимагають наукового обґрунтування. І третє – це невирішені питання, сформульовані у процесі теоретичного осмислення, запропоновані практикою або ті, що виникли під час вибору теми. Так що є такі три дійсно можливості для того, щоб з'ясувати, з якою проблемою ми будемо мати справу. Наукова проблема має бути актуальною, науково значимою та вирізнятись новизною. Ось це найбільш такі вагомі критерії. Актуальність, наукова значимість. Ну і наукова значимість, звичайно, буде пов'язана з ось таким словом – новизна дослідження. Для обґрунтування актуальності проблеми необхідне висвітлення кількох позицій. Зокрема, посилання на документи, у яких визначаються такі замовлення у сфері освіти та практичних потреб, що характеризується недостатністю тих чи інших наукових знань. Знань не вистачає, все, будемо поповнювати їх. Це важливо. Ну ось, якщо ми все ж таки вибираємо тему, і на що ми маємо спершу орієнтуватися? Ми вже сказали, що має бути актуальність. А актуальність дослідження – це важливість. Відповідність теми дослідження сучасним потребам певної галузі науки та перспективам її розвитку, практичним завданням відповідної сфери діяльності. Такі складні визначення, але якщо дуже уважно ще мене послухати і прочитати, то я думаю, що ви все це зрозумієте.
І ось я тут хотіла трошки згадати зустрічі з відомим таким нашим вченим українським, академіком НАНУ України Костянтином Меркурійовичем Ситником. Його, на жаль, уже немає, він пішов з життя у 2017 році, але дуже цікавився завжди оцим студентським життям і з задоволенням зустрічався зі студентами. І на одній з таких зустрічей він дуже добре пояснив майбутнім біологам, у чому полягає новизна і актуальність наукової роботи. Що зробив Костянтин Меркурійович? Він підійшов до вікна, звернув увагу аудиторії на березу, яка росте біля Києво-Могилянської академії. Так. Подивився на її гілочки, листочки, а потім зазначив, що, мабуть, дуже важливо вивчити процес фотосинтезу у конкретному листочку берези. Чому? Бо саме у цьому листочку ніхто цей процес поки що не дослідив. То новизна виходить. І потім разом із студентами він проаналізував і актуальність, і новизну такого, так званого в лапках наукового дослідження. Справа в тому, що сам процес фотосинтезу вже вивчений. Він, між іншим, вивчений основні такі дані про цей процес були отримані на хлорелі. І ці результати дослідження показали, що і потім, уже коли підтверджували на інших об'єктах, то виявилося, що дійсно це універсальний процес. І абсолютно не треба його вивчати в зелених частинах рослини різних видів. Все. Тобто ніякої новизни, ніякої актуальності в такому дослідженні не буде. І тому, коли часто такі роботи потрапляють на конкурси, коли ці роботи виконуються школярами, то ми пишемо в експертних висновках на цю роботу, що да, робота має елементи новизни, але ця новизна буде стосуватися виключно групи там учнів, на яких проводилося це дослідження. Не експеримент, а групу, яку досліджували такі майбутні, мабуть, вчені. Розумієте, з ось цим поняттям новизни в таких дослідницьких роботах, я не кажу наукових, то дійсно можна використовувати. Якщо це справжня наукова робота, то, звичайно, це не є новизною. Так. Значить, все ж таки, тема повинна бути з елементами, бодай з елементами новизни. Як оцінити ступінь новизни? Наукова новизна виявляється в теоретичних положеннях, які вперше сформульовані і змістовно обґрунтовані. Методичних рекомендаціях, які впроваджено в практику, і які суттєво впливають на досягнення нових результатів. І все ж таки, як можна потім, уже маючи таку роботу, наукову роботу, ну, так, умовно наукову дослідну роботу, то як можна оцінити ось цю актуальність і елементи новизни? Можна взяти список літератури, перегорнути на останні сторінки такої роботи і подивитися, яку літературу використано для того, щоб на які літературні джерела спирається автор цього дослідження. Значить, по-перше, необхідно звертати увагу, чи присутні монографії, наукові статті, які саме джерела превалюють. У списку літератури не повинні бути підручники, посібники, науково-популярні джерела інформації. Ці взагалі мають бути виключені. І на що треба ще звернути увагу, навіть якщо ми дивимося лише на список літератури? Необхідно звернути увагу на терміни друку джерел літератури. Обов'язково мають бути посилання на роботи, які надруковані протягом останніх 5 років.
Це не може бути, ну, як ми кажемо в лапках, стара література. Які на сьогоднішній день можна назвати перспективними напрямки сучасних біологічних досліджень? Ну, виявляється, є така синтетична біологія. Це один з нових напрямків генної інженерії. Головна ідея – це сконструювати нові геноми і, відповідно до них, не просто геноми, а вже нові організми, які ніколи не існували в природі або загинули, не витримавши еволюційну конкуренцію з існуючими сьогодні на Землі видами. Революційний прорив у даній галузі відбувся 10 травня 2010 року. Що ж сталося? У цей день в інституті Крейга Вентера на основі штучно синтезованого генома було створено першу живу клітину, здатну до розмноження. Цей метод може мати цілий спектр застосування, тобто вихід на практику ми теж можемо отримати. Від створення нових сільськогосподарських культур до бактерій, які будуть здатні врятувати землю від парникового ефекту за рахунок поглинання надлишку вуглекислого газу з атмосфери. Уявляєте собі, яка перспектива? Да? От. Яке ще, можна сказати, який ще напрямок сучасних біологічних досліджень? Це так звана нанонаука, нанобіологія. Поняття «нано» вже увійшло в усі сфери життя. Більшість з нас знає, що мова йде про такі технології, які роботи з дуже маленькими об'єктами. Це робота з атомами і молекулами, тобто перейшли на зовсім маленькі такі об'єкти. Один нанометр у мільярд разів менше за метр. І вважають, що ера нанотехнологій почалася, ну, досить давно, у 1957 році, із знаменитої лекції Річарда Фейнмана «Там внизу багато місця». Слово «внизу» у назві лекції означало в світі дуже малих розмірів. Сьогодні вчені впевнені, що в 21 столітті нанотехнології стануть основою технічної революції. Що буде зроблено? З їхньою допомогою будуть виготовляти матеріали, ліки, різні прилади. В науці з'явився навіть такий новий напрямок, як нанопсихологія. Вона вивчає здатність наночастинок впливати на психічні процеси і мозок людини. Якщо такий чіп навіть вдихнути, і він маленький, цей мікроскопічний прилад сам знайде шлях до мозку. І вчені вони розраховують на те, що можна буде лікувати серйозні психічні розлади, як порушення пам'яті, навіть хворобу Альцгеймера. Ну, але чи можна, можливо, масово керувати через глобальну мережу людьми, у мозок яких розміщено наночіпи? Ось тут виникає проблема. Ці дослідження вимагають ще і вирішення етичних проблем. Це серйозна перешкода. Перспективні напрямки ще можуть включити такий напрямок біологічних досліджень, як біоніка. Вона черпає натхнення у світі живої природи, в біологічних процесах, фізіології організмів і навіть їх поведінці. Саме природа надає вченим ідеї для нових розробок. Девіз біоніки – живі прототипи, ключ до нової техніки. Перший термін був застосований майором Джеком Стілі в 1960 році. Сьогодні біоніка відіграє важливу роль в розвитку медицини майбутнього. Вчені поєднують біологічні і штучні матеріали, перетворюючи їх у повноцінні органи. Недавно група вчених розробила так зване біонічне око, яке допоможе повернути зір людям, які його втратили. Око вже імплантували групі пацієнтів, багато з яких вперше за десятки років побачили світло. Активно розвивається і нова галузь біомедицини, регенеративна медицина. Сьогодні в нашій країні важко переоцінити можливості регенеративної медицини для того, щоб лікувати постраждалих на цій страшній війні. Один з цікавих напрямків – це біопринтинг. Вчені працюють над тим, щоб почати друкувати органи на звичайному принтері. Ну, у всякому разі в стоматології вже сканують
сканують зубки для того, щоб можна було потім ось робити таке протезування, вже не зліпки, а саме ось такі сканерні в 3D розробки. Ще який метод можна теж вважати таким перспективним напрямком сучасних біологічних досліджень. Це розділ, верніше, нутригеноміка і нутригенетика. Що це означає? Нутригеноміка – це наука про те, як продукти харчування взаємодіють з нашим організмом. Нутригенетика вивчає гени, які відповідають за метаболізм і засвоюваність їжі. Кожна людина має індивідуальний набір генів. У когось там темне волосся, да, ми знаємо, у когось руде. Відмінності визначаються невеликими розбіжностями в ДНК. Це явище називають як поліморфізм. Так? Завдяки йому кожна людина унікальна. Її організм засвоює їжу по-своєму. Одна людина добре перетравлює жирну їжу або, наприклад, вуглеводи, тоді як інша набагато гірше. Нутригенетика виникла не на порожньому місці. Її поява була підготовлена досягненнями дієтології. Остання створила колосальну платформу, деталізувала вміст нутрієнтів, тобто ось тих білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, практично в кожному продукті харчування. Не менш важливими є знання про вплив генів на розщеплення і засвоєння цих продуктів. Тому сьогодні багато клінік пропонують робити генетичний аналіз, щоб визначити, яка дієта підходить саме вам. Тобто ось цей індивідуальний підхід. Сьогодні часто що ще використовують у дослідженнях біологічних? Це комп'ютерні бази даних для біотехнології, таксономічні бази даних структурних моделей білків, бази даних біологічно активних речовин тощо. Тобто сьогодні завдяки розвитку інформаційних технологій можливості для дослідження багатьох проблем просто стають такими більш доступними. Які були пріоритетні напрями розвитку науки і техніки в Україні до 2020 року? Зараз важко сказати, зараз, звичайно, не ті часи, тяжкі часи для нашої країни. А ось якщо подивитися, що було. Фундаментальні наукові дослідження з найбільш важливих проблем розвитку науково-технічного, соціально-економічного, суспільно-політичного, людського потенціалу для забезпечення конкурентоспроможності України у світі та сталого розвитку суспільства і держави, які пріоритетні. Це саме ось такі фундаментальні дослідження. І в яких галузях? Так? Це на першому місці – інформаційні та комунікаційні технології. На другому – це енергетика та енергоефективність. А на третьому – раціональне природокористування. Це вже наше, так, ближче до біології, екології. Наступне – науки про життя, нові технології профілактики та лікування найпоширеніших захворювань. Тобто тут уже дійсно ось ці важливо враховувати медичні проблеми, які мають теж вирішуватися за рахунок наукових досліджень. Ну і, звичайно, створення нових речовин і матеріалів. А взагалі, після того, як ми все зараз ось так розглянули, все ж таки, з чого треба почати. От людина хоче чим зайнятися, а ось з чого треба почати. Перед початком дослідження – це вже, як кажуть, далеко наступний такий крок. А спершу що? Необхідно вивчити теоретичні засади певної проблеми, провести попередні теоретичні розрахунки. Це дозволяє виявити ті елементи проблеми, які ще недостатньо розроблені, і намітити план подальших досліджень. Тобто вчитися і читати наукову літературу для того, щоб зорієнтуватися в цьому світі інформації. І тоді обрати свій шлях, який буде вести вас
можливо, навіть і протягом життя. Тому що отой Джеймс Уотсон, між іншим, який 25 років зробив відкриття, яке, за яке в 62-му році він отримав Нобелівську премію, він отримав від своїх батьків, коли був ще малим, книжку. Книжку про життя птахів. І його зацікавила ось ці живі об'єкти, будь-які. Тобто він уже був з дитинства, можна сказати, налаштований на біологію. А потім його зацікавила проблема. Чому існують ось такі можливості підтримувати постійність показників, характеристик будови, функціонування, зовнішнього вигляду і так далі. Тобто, як з покоління в покоління передаються ці не ознаки, а передаються якісь там фактори, які мають бути реалізовані в розвиток певних ознак. І ось так практично він почав свій крок, він закінчив університет, він навіть прийшов працювати в групу, в так звану фахову групу Макса Дельбрюка. І ось там, де швидко розмножувалися клітини, намагалися дійсно ось ці спадкові елементи визначити. Спадкові елементи. І нарешті він поїхав до Європи, зустрівся з Френсісом Кріком і створив разом з ним модель будови ДНК, Б-форми ДНК. Розумієте? Тобто ніхто не знає, що його чекає в цьому житті, але наука – страшенно цікава штука. І я бажаю всім успіхів, хто з нами. Так? Отже, на сьогодні це все. І я ще раз кажу, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал, якщо вам з нами цікаво. До побачення!